Друзі, ставати спонсорами каналу. ставте вподобайка. Пишіть в коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. В МЗС Румунії повідомили про пошкодження свого судна під час ракетного удару по порту Рені на Одещині. Як зазначається, попри отримані ушкодження в Порту Рені внаслідок російської ракетної атаки, румунське судно продовжило рухи. МЗС Румунії повідомило, що здійснило розслідування інциденту через представників генконсульства в Одесі, яка тимчасово працює в центральному офісі міністерства. За Попередніми даними судно з Румунії зазнало пошкоджень і продовжило свій рейс, проте тепер йому необхідні ремонти. Громадяни Румунії не постраждали, йдеться у повідомленні. У той же час румунська підлодка вийшла на патрулювання своїх портів. А також були виведені всі наявні військові катери та декілька кораблів з протикорабельним озброєнням. Також, за даними телеграм-каналів, Румуни будуть охороняти свої кораблі самостійні і на обстріл РФ відповідатимуть вогнем. Крім того, підводка уже відкривала попереджуваль. Не вогоні та запускала торпеди на навідному кораблю. РФ вибухи пролунали поряд. Російські кораблі відійшли. Порт розблоковано НАТО поки ніяк не реагує. Польща та Румунія проявляють власну ініціативу. Ще одна сумна для окупантів. Новина фрегат адмірал Макаров у жовтні минулого року був об'єктом однієї з перших атак українських надводних дронів. Це супутниковому знімку Кома», зробленому вранці 15 вересня. Зафіксовано російський фрегат адмірал Макаров, який рухається за допомогою. Мою двох буксирів судно, яке після потоплення крейсера Москва називають флагманом чорноморського флоту РФ перебувало у гавані Севастополя. Відомо, що цей фрагат, споряджений ракетами калібера, неодноразово виходив у чорне море за повідомленнями російських пропагандистів. нещодавно росіяни повідомляли, що адмірал Макаров отримав камуфляжне забарвлення носової і кормової частини причини буксирування російського військового корабля наразі невідомі, а Можливо, українські дрони постаралися, а може, і румунська й Воці знайшлися жирна ціля до зустрічі. Друзі. Ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.